наша команда дуже задоволена і дуже вдячна, що їх сьогодні запросили, що є така змога пограти з молодими учнями, знову пограти на цьому полі, побачити стіни свого університету, це дуже приємно. В першу чергу була ціль, щоб зібрати кошти для ЗСУ. Задоволення – це вже на другому плані. Саме більше дякуємо нашим захисникам, які нас захищають, які віддають життя за нас. Ви ж подивитесь, у нас немає таких, як кажуть в спорті, прохідних ігор. У нас сьогодні два місця рішалось до фіналу по пеналям. Фінал по пеналям, тобто ніхто не хотів виступати.